Згадайте момент у своєму житті, коли вам було страшно. Ну так, щоб дуже страшно. Для мене це 20 лютого 2014 року. Я координую роботу Євромайдан СОС. Ми працюємо вже 3-й місяць, 24 години на добу. І через наші руки проходять сотні і сотні побитих, арештованих, підданих катуванням, обвинувачених у сфабрикованих кримінальних справах учасників протесту. І от 20 лютого із самого ранку наші гарячі лінії почали розриватися. Люди масово дзвонили і казали, що на Майдані розстрілюють беззбройних демонстрантів. Наші волонтери зірвалися і поїхали в лікарні, храми, морги, місця, куди зносили загиблих. Ми дуже поспішали, бо ми не знали, що буде з нами самими вже за півгодини. А ми мусили встигнути і задокументувати усіх, кого вбив цей режим, щоб влада не могла приховати злочини. І от в цей момент, коли ми працюємо над списками, обробляємо фото загиблих, і я знаю, що їх не 5 і не 10, і що весь цей жах продовжується, мені подзвонив мій чоловік. Він сказав, що він на Майдані, що він мене любить, і попрощався. Коли мене питають, чому ми займаємося політв'язнями і полоненими, я згадую, як в цей страшний день 20 лютого ми почали документувати злочини проти людяності, і потім були першими, хто відправили мобільні групи в Крим і на Донбас. І з того часу питання війни для мене – це питання особистого досвіду. Досить складного, мушу зізнатися. Документувати то непросто. Ми усі носимо в собі тисячі непромовлених історій. Часто люди не можуть розказати їх найріднішим, але довірилися тобі в примарній надії на якусь відкладену у часі справедливість. І страшно не від того, на що здатні люди, навіть ті, з якими ти кожен день вітаєшся в ліфті. Страшно, що ці історії не закінчуються. От слухаєш розповідь молодої дівчини з Донецьку, яка потрапила до полону вагітною, молодшої за мене. Вона розказує, як благала її не бити, щоб зберегти життя своїй ще ненародженій дитині. А у відповідь почула: «Ну, ти укропка. Очень хорошо, что укропский ребенок умрет». От ти записуєш ці слова і розумієш, що прямо в цю хвилину, коли ти це слухаєш, коли ми знаходимося в цьому залі, коли я стою на цій сцені, прямо в цю хвилину ця історія повторюється. На окупованих територіях Криму і Донбасу проживають 5,5 мільйонів людей. Вони в сірій зоні. І ніхто із них ні від чого не застрахований. Я говорила з людьми, яких гвалтували, відрізали кінцівки, забивали дерев'яні ящики, яким виймали око ложкою. Паралельно з'являлися кримінальні справи, і до нас почали звертатися рідні. І прийшло просте усвідомлення. Так, я не можу нічого змінити. Але й без мене точно нічого не зміниться. І тоді, додатково до нашого документування, ми почали кампанію «Let my people go» для звільнення всіх в'язнів Кремля. Зараз у наших списках близько 70 політичних в'язнів в Росії в Криму. Список більше сотні полонених на Донбасі засекречений Службою безпеки, і ми не знаємо імен усіх, кого тримають у підвалах. Усі ці роки ми боремося за 3 речі. По-перше, ми маємо навчитися бачити за цифрами реальних людей. І це дуже різні люди.
Це відомий на весь світ режисер Олег Сенцов. Це кримський фермер Володимир Балух, який відмовився знімати український прапор зі свого будинку. Це громадський журналіст Наріман Мемедемінов, завдяки постам якого ми знали про арешти і обшуки в Криму. Це військовослужбовець Сергій Глондар, який так ще й не бачив свою 3-річну донечку, народжену після його полону. Це Станіслав Асєєв, який писав під псевдонімом у зруйнованому Донецьку про життя в окупації. По-друге, ми маємо боротися за усіх, а не тільки за героїв. Завжди приємно солідаризуватися із героями. Але в наших списках багато звичайних людей. От що із цим робити? Там є Сергій Литвинов із села Комишне, який поїхав до Росії лікувати зуби і раптом виявився карателем, який ніби за гроші Коломойського вбивав жінок на Донбасі з метою геноцида рускоязичного населення Донбасу. Є Станіслав Плих, який за версією слідства разом з експрем'єром Арсенієм Яценюком, лежачи на пузі на площі Мінутка, відстрелювали російських військовослужбовців у Першу Чеченську. Боротися за усіх – це означає боротися за живих людей. Не за створені нами героїчні образи, за людей. З усіма їх сильними сторонами і недоліками. І третє. Ми не маємо права звикати до того, що в російських тюрмах і донбаських підвалах можуть роками знаходитися люди. Не ставитися до цього як до норми. Мовляв, прикро, звичайно, але таке життя, що я можу зробити. Це не норма, це ненормально, і ми мусимо із цим щось зробити. Коли Олег Сенцов оголосив голодування, я була в Стенфорді, якраз готувалася до захисту. Пам'ятаю, було соромно, що я на затишному кампусі слухаю лекції Фукуями в той час, коли Олег, щоб звільнити інших, поставив на кін власне життя. І я ініціювала кампанію «Сейв Олег Сенцов», яку підтримало дуже багато людей. Нам вдалося організувати синхронні демонстрації у 45 країнах світу. Ми зробили цілу купу різних речей, це було помітно. І завдяки цим людям ім'я Олега ми вписали у міжнародний порядок денний. Чому люди, які ніколи не були знайомі ні з Олегом, ні з іншими політв'язнями, раптом витрачають свій час та енергію для їх звільнення? Відповідь парадоксальна. Насправді, ми боремося для себе, бо не можемо інакше. Бо завжди є ті, які не можуть лишатися осторонь, коли стикаються із несправедливістю. От є така фраза: «Ніхто із нас не був народжений для війни, але усі ми тут, щоб захистити нашу свободу». І от це про щось дуже і дуже схоже. Я нікому не побажаю пережити наш досвід, а тим більше досвід ув'язнених чи їх родин. Але виклики, вони дають нам шанс розкритися. І звичайні люди починають робити надзвичайні речі, на які вони самі не сподівалися. Я згадую дзвінок дружини військового, який потрапив до полону. Він доброволець. Я ретельно записала усю інформацію, і розуміючи, що тут мало що можна реально зробити, я так обережно запропонувала їй психологічну допомогу. А вона сказала: «Ні, мені не потрібен психолог. Я за день-два буду народжувати». І от я досі думаю, це яким сильним почуттям мав керуватися її чоловік, щоб лишити вагітну дружину і піти на війну добровольцем, розуміючи, що, можливо, сам він
ніколи більше не повернеться. От ми боремося за цих людей. Без жодних гарантій і зобов'язань. Не тому, що вони мають після звільнення щось отаке зробити і виправдати наші сподівання, а тому, що боротьба за інших робить нас кращими. Я скажу більше. Це і робить нас людьми. Ми живемо у світі, де все дуже взаємопов'язано. Пам'ятаєте Романа Гурика, загиблого Небесної Сотні, такого кучерявого хлопчика, якому тепер завжди буде 19 років? Я слухала на суді його маму. Це дуже тяжка сповідь. Вона почала з того, як вже після розстрілів у рюкзачку сина знайшла обгортки від цукерок. Бо Ромчик був чемний і ніколи не викидав сміття на вулицю. І як вона, як мати, не хотіла пускати його на Майдан, але згадала, як 10 років до того вона сама стояла на помаранчевому Майдані і тому просто не мала морального права йому заперечити. І тут мене як током вдарило. Я подумала, невже і мої діти будуть змушені виходити на цю залиту кров'ю і сльозами площу, щоб доробити те, що не встигли ми, їх батьки? В нашому світі щось зламалося, і міжнародні механізми не працюють. Якби вони працювали, в Ефіопії не вмирали б від голоду діти, у М'янбі не вирізали б тисячі мусульман, у Сирії не застосовували хімічну зброю проти мирного населення, та й санкції проти Росії за масові порушення прав людини ввели за чеченських війн. Щоб ці механізми працювали, потрібно дати добрячого ковтняка і привести їх в рух. Потрібно, щоб велика кількість людей одночасно доклали для цього зусиль. І від звітів ООН ми перейшли до колективних дій. Ми часто звертаємося до людей і просимо зробити ту чи іншу дію, підписати петицію, вийти на акцію. Багато хто починає з написання листів політв'язням. Це маленький, але важливий крок. Колись ми отримали відповідь від нині покійного Юрія Солошенка. Він писав, що наш лист прийшов йому у тюремну лікарню, і він був без окулярів. Але він зрадів йому, як дитина, і підносив до вікна на світло, намагаючись радше вгадати, ніж прочитати, а що ж там написано. Ми маємо навчитися боротися за наших людей і не перекладати цю відповідальність на плечі інших. Один із перших загиблих у цій війні – Володимир Рибак з Горлівки. Його викрали на Чистий четвер перед Пасхою, коли він сам один перед розлюченим натовпом вимагав повернути український прапор на адміністративну будівлю. Страшно скалічене тіло із розпоротим животом опізнавала його дружина Олена. Пройшло буквально кілька тижнів, вона мене набрала і представилася. Я подумала, певно, потрібна допомога. Але почула зовсім інше. Вона сказала, що хоче допомагати нам, щоб витягти бодай когось із тих підвалів, в яких закатували її чоловіка. Спільними зусиллями ми вже досягали багатьох результатів. Ми добилися надання медичної допомоги Узеїру Абдулаєву у той час, коли його мати плакала під стінами кримського СІЗО, в якому вмирав її син. Ми добилися, щоб в резолюції Європейського парламенту прозвучали імена усіх 70 політичних в'язнів, і я згадую радість їх рідних, для них це було дуже важливо. Ми добилися, щоб про звільнення Олега Сенцова говорили міністри і перші особи Франції, Канади, Великобританії, Німеччини, США. Але кожного разу, коли ми чогось добиваємося, ми просто виборюємо для себе
все нові і нові завдання. Бо наша боротьба – це біг на довгу дистанцію. Але це не означає, що вона не має сенсу. Майдан дав мені важливий урок. Ми тоді були одні проти цілої державної машини, яка хотіла нас знищити фізично. Тітушки були у спайці з міліцією, міліція співпрацювала з прокуратурою, спецслужба, суди, уряд, переважна більшість парламенту – усі були проти нас. І в цих умовах було легко опустити руки і сказати, ну нічого ж зробити просто неможливо. Але наші адвокати і наші волонтери чесно і віддано боролися за кожну людину, за кожен процесуальний засіб так, ніби право існує. І це дало несподіваний результат. Ми почали на правовому, а вийшли на якийсь недосяжно високий символічний рівень. І кожен на Майдані знав, що ніхто і ні від нічого не застрахований. Що тебе можуть побити, викрасти, кинути за ґрати. Зрештою, тебе можуть навіть вбити. Але є люди, які будуть за тебе боротися. Які не кинуть ні тебе, ні твою родину за жодних обставин. І це додавало сил. Це допомагало подолати страх. Я давно переконалася, що немає простих відповідей. Ну от нема готових алгоритмів «роби раз», «роби два», «роби три» і буде гарантований успіх. Але я дивлюся в майбутнє з оптимізмом, хоча не бачу його легким. Я знаю, рано чи пізно ми витягнемо усіх. І для цього нам доведеться добряче попрацювати. І ця боротьба зробить нас кращими. Да, я і забула сказати, що мій чоловік теж сидить сьогодні у цьому залі. Дякую.